Нічний переполох у Києві. У Голосіївському районі спалахнув житловий будинок. Двоє людей загинули. Решті довелося тікати з квартир о пів на третю ночі. А пожежники, які приїхали на виклик, змушені були спочатку шукати воду для гасіння. Чим все скінчилося та чи оговталися мешканці, наша Олена Логінова дізнавалася на місці подій. Ось так виглядає будинок, де сьогодні вночі сталася смертельна пожежа. Повністю згоріла веранда, вогонь охопив дах будинку і квартири на обох поверхах. Загинули чоловік та жінка. За попередньою інформацією ДСНС, саме у їхній квартирі і сталося возгорання. Сусіди кажуть, не можуть отямитися, такого тут ще не було. Я тільки чула, що хтось кричав по двору, бігав і кричить пожар. І вискочили з хати, внука, діти, всі вискочили. І все. Дуже страшно, це дуже страшно. Це, знаєте, кажуть, не дай Бог. Я давно живу, але я пожежі ще не було такої. Не було, щоб так горів весь дом. Чую крики, кричать. Потім, думаю, може, якісь п'яні там розборки роблять. Но потім кричать пожар. Я вискакую і смотрю на це крильцо, на смотрю, горить з таким пламенем, що як вроді, як ото бензином. Горить, так я бігом до дітей, внуки в мене були, діти. Давай їх виводити. Вивели на вулиці, документи які-то зібрали. Загиблі чоловік та жінка знімали тут квартиру протягом 2 років, розповідають сусіди. Ви знаєте, ця дівчина, яка була, дуже хороша. Роздрогала стає, знаєте, там, навіть я мужчина плачу. Позрогалася, так, все, і ніколи я її не бачила в плохої сторони. І красива вона була. Да, жалко, що води у нас немає гідранта, це впустили. Є, але аж далі там плохое, як його, напор води. Пожежа охопила 150 квадратних метрів. Цей будинок старий. Перегородки та перекриття між кімнатами швидко загорілися. А гасити пожежу було складно через відсутність водопостачання. Під час гасіння була, на жаль, стандартна проблема для Києва. Те, що, по-перше, гідрант був досить далеко від будинку, тобто прийшлося тягнути лінію, а це, знову ж таки, десятки секунд і навіть хвилини зайві, котрі уходять на організацію подачі води. І, по-друге, тиск у цьому гідранті був набагато нижчий, ніж потрібен, тому що горіло не на першому поверсі, горів 2-й поверх, дах будинку, і цього не вистачало для ефективного гасіння пожежі. Навряд чи ще це врятувало би людей, тому що вони загинули, мабуть, ще до приїзду пожежних. Квартири будинку, особливо на першому поверсі, затопило водою. Люди винесли на вулицю майже всі свої пожитки, щоб вони хоч трохи просохли. В цьому будинку проживає 10 сімей. А причини і обставини пожежі встановлюватимуть правоохоронці. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер.